сьогодні я теж хочу зруйнувати один міф. Вони знов скажуть, ти знов чіпляєш нашу церкву, наших священників. Але я скажу так, ну, коли я була лікарем, так, я лікувала хворих, ну, фізично. І якщо подумати, лікар мені головний дає ліки, які можуть спасти людину. Він дає мені ці ліки і каже, так, ти можеш цими ліками оздоровити цю людину і можеш її спасти від смерті. А я дивлюсь на цю людину, думаю, та я їх не дам, я собі сховаю, може комусь іншому вони пригодяться. Так само і в духовному світі, знаючи правду цю, знаючи, що Христос за нас помер на хресті, поніс всі гріхи, подарував нам життя вічне, бачучи людей, які помирають в своїх гріхах, які помирають в своїх хворобах, а я скажу, сьогодні я не скажу, я може, інший мені по дорозі попадеться, я скажу тому, іншому. А сьогодні оцьому нехай собі молиться, як хоче, звертається до Господа, хоче, ходить в церкву-блудницю. Може, йому якось там і попаде то спасіння, може, хтось йому по дорозі попадеться, але сьогодні не я. Ну, чи так поступають діти Божі? Звичайно, що не так. Чи це воля Отця, що ми сиділи, мовчали, нічого не говорили, мовчали на беззаконня, мовчали на те, що робиться в цих церквах-блудницях, коли люди духовно помирають? Звичайно, це не воля Божа. Воля Божа – це в тому, що ми говорили правду. А правда, як один хтось думає, що ми з якоїсь секти, якщо ми не говоримо як католики і православні, значить ми протестанти. Якщо ми не говоримо як протестанти, значить ми свідки Єгови. Тобто завжди нас хочуть кудись притулити. Та. І один мій такий однокурсник, він завжди слідкує за моїми, там, скажімо таки, та, стрічкою. І він побачив, що я церкву блудницю поширила і пише так мені. Ну, там про оргії, такі не дуже хороша стаття, скажімо так, про цю церкву блудниці. Він каже, взагалі-то це все гомосексуалізм пішов від протестантів. Я кажу, видно, що вони, кажу, пішли від католиків, тобто, що в них є спільність. І він тут, думає, а хто вона? І він добре каже, а де ж шукати цю істину, правду, в яку церкву ходити? Я кажу, все дуже просто. Істина шукається в Слові Божому, в Євангелії. Відкривай і читай. А де церкву знайти? Якщо церква ваша так поступає, як Христос і апостоли, значить це церква Христова. Та? Тобто ви можете придивлятися до християнських зустрічей, вивчати християнські зустрічі і бачити, що тут чітко все йде по слову. І ви знаєте, сьогодні побачила, яка наука в католиків. Дуже була здивована. Так, не планувала цього говорити, але розказує священник, чи поцілунок – це гріх. Якщо поцілувати в щоку – не гріх. Якщо поцілувати легенько в губи – не гріх. Якщо довше затягується поцілунок – це вже гріх. І хтось пише, каже, може в секундах вимірювати, зрішив я чи не зрішив? Це ніби смішно, але насправді вони навіть поняття не розуміють, що таке гріх, звідки в нього, як кажуть, ростуть ноги. І взагалі, що цей гріх вже все, прибитий на Христ, його вже немає. Христос заплатив ціну за цей гріх, і ви не маєте в собі. Вони вивчають цей гріх, вони його досліджують, коперсаються в тому гріху. Але ж Христос цього не вгробив. Це не наука Христова. Наука Христова та, що Він помер за вас, за ваш гріх, і його вже нема. А ви його вивчаєте. І навіть ось це, що останнім часом кліп, скажімо так, Соловій разом з Жаданом, і вони так зараз кажуть, так негарно, цей кліп в храмі, скажімо так, це такий гріх, особливо протестанти. Я хочу сказати, що цей кліп, він виражає єство цієї церкви-блудниці. Тому що вони бачать скалку в цих людях, а колоду власному оці вони не бачать, католики. То, що в них відбувається там в Ватикані, в їхніх парафіях, вони цього не бачать. Але кліп вони побачили і засудили. А особливо, я не дивуюсь протестантам, але як бачу, як вони пишуть, видно, що останні часи гомосексуалізм як рекламується. А нічого вас не засмучує те, що там в тому храмі ідолопоклонством займаються, хрестять немовлят, їх це не засмучує, єдине їх засмучує, бо кліп там в храмі, навіть не в церкві, це і церква-блудниця, зняли кліп, ніхто цей кліп засуджують, а те, що відбувається в церкві католицькій, скажімо так, ніхто не засуджує,
Так, це для них нормально. І хочу розвінчати якраз брехню католицизму, це щоб Петро був першим папою римським. Чого я хочу про це говорити? Тому що інтернетом дуже такий шириться зараз такого Артура Коцана відео, і ніби все дуже гарно в істині, і я скажу, що я теж повелась, я перейшла на сторінку, але як завжди люблю досліджувати ті сторінки, мені так, я навіть лайк поставила, думаю, дуже цікаво, дійсно, але мене насторожило одне, що там де-не-де були свічечки і іконки, я думаю, зайду, почитаю в коментарях, що відбувається. Ну і люди пишуть, що релігія – це не від Бога, що було багато християнських походів, пролито крові, як Бог не вже такий кровожерливий, хоче крові людей. І я написала дійсно, що релігія – це не від Бога, а католицька церква – це є церква-блудниця. На що він мені відповів? Ісус призначив апостола Петра бути стовпом церкви, тобто Петро був перший папою. І далі він пише, що я не читаю Євангелії, не знайомлюся, бо там чітко написано, що Петро був першим папою, що мені треба розібратися, ніж кидатись такими заявами. Потім чемно видалили мої всі коментарі. І чомусь я не знаю, чи це пов'язано з цим, але мене кинули в бан. Тобто я під забороною була короткий час. Я не кажу, що це з цієї сторони, але це все якось так дуже гарно співпало. На чому, яке він слово каже, що Петро був першим папою, Матвія 16:18. І кажу я тобі, що ти скеля, і на скелі оцій побудує церкву свою, і сили адові не переможуть її. Ну так, скажімо так, Петро... Так, він не будував храми. Ви ніде не побачите, що він будував храми. Він ніс слово і на цьому слові, на Христі, закладав церкви. Закладав церкви які? Ви можете читати. Послання. Ну, тобто це в кожному. Ефес, Рим. Тобто це слово неслось, і на цьому будувалась церква. Але церква будувалась не фізично, а духовно. І Петро, 1 Петра 2,5, він дуже гарно говорить. І самі, немов те каміння живе. Ми є каміння живе. Будуйтеся в дім духовний, наше священство святе. Ми, кожен з нас, є святе священство. Не ці священники, що вони кажуть, що вони тільки священство. Ні, кожен з нас будує цей духовний храм, що приносити жертви духовні, не фізичні, не ділами, приємні для Бога через Ісуса Христа. Але саме таке, що я розвінчую повністю цей міф, це те, що католицька церква зовсім не будується на науці Петра. А наука Петра – це апостольська наука, наука Христова. Петро кадив? Не кадив. Петро що, хрестив немовлять? Не хрестив. Що Петро з того робив, що ви зараз робите? Абсолютно нічого. То як Петро може бути папою, першим папою, коли він взагалі такого вчення не ніс? І я досліджувала, і це під питанням було. Петро – перший папа, Вікіпедія, під питанням. І з'явився там перший папа десь в якомусь 500-якомусь році, вже чітко, ну, вони написали, я не виписала його ім'я, ну, це таке все, нюанси. Але що ж вони як побудували свою релігію? На Ватиканських пагорбах були поховані мощі Петра. Бо його розіп'яли, ми знаємо, що його розіп'яли вниз головою, і там поховали мощі. І на цих мощах була побудована базиліка, Ватикан. От вам і відповідь. Петро заклав католицьку церкву своїми мощами. Це і правда. І знову ж таки, елементарно, папа можна одружуватись? Не можна, Петра була дружина. Ну, як таке може бути? Де пише, що папа Петро, ви десь знаходите таке? Папа Петро, всюди апостол Петро. Ну, немає там такого, що це елементарно. Ну, елементарно. І де тут пише, я побудую церкву католицьку свою? Ні, Христову церкву. Є одна церква Христова, є одна віра Христова, є один Дух, Він Божий, і все іншого не дано. Ви десь
можете знайти в Євангелії храм, який побудували апостоли? Ні. Де вони збиралися? В горниці. В діях це ясно говориться. І в будинку. Прийшов в будинок, коли звільнив Петро, звільнив ангел Петра. Він прийшов до будинку, де всі молилися, де церква збиралася. Де це чекали Духа Святого? В горниці. Де молилися? В горниці. От навіть дії 27 пише, зібралися на ламання хліба. В горниці. Всюди вони в горниці збиралися. Церква – це є духовне тіло Христа. Це не є фізично. Ми – храм Духа Святого. І це вже, мені здається, стільки про це говорять, але все рівно, вони все рівно хочуть те, що вони хочуть. Конфесії – це не тіло Христа, а від лукавого. Дії 2.42. І ми завжди це говоримо. І вони перебували в науці апостольській. Нема там науки апостольської. Там є катехизм, отакі всякі дурниці про поцілунки і так далі. Нема науки апостольської. Та спільноті братерській. Нема спільноти братерської. Говорю з власного досвіду. Коли я переїхала сюди, ще не переїхала, планувала переїжджати в Львів, і, звичайно, я рахувалася християнкою, католицькою, і хотіла знайти собі храм. Пішла я в один храм, якраз тоді, коли я задавала цьому священнику Андрію питання, у нас не зійшли стосунки, я вирішила поміняти храм, і я пішла в Петра і Павла. І тут мені Андрій дзвонить, отець Андрій дзвонить і каже, куди ви пропали, чогось я вас не бачу, а я кажу, та я ходжу в Петра і Павла. А ви знаєте, що то гріх покидати свою парафію? Братерська спільнота. А я кажу, а де в Біблії таке написано? Ну добре, до побачення. Ну прийшла я в Петра і Павла, ну мені там так подобалось, ну душевненька подобається, ніби все так гарно говорять. Ну і настав день, треба повінчатися з чоловіком. Ну і приходжу я до них і кажу, повінчайте нас. А вони кажуть, ви не наша парафіянка і не прихожанка, ми вас не можемо повінчати. А що треба зробити для того, щоб стати вашою парафіянкою чи прихожанкою? Я туди ходила, я туди, скажімо так, гроші кидала, і тут мені кажуть, що вони мені не можуть дати шлюбу, бо я їхня не прихожанка і не парафіянка. То скажіть, будь ласка, є тут спільнота братерська? Її немає. Немає стосунків між, немає любові. Івана 13:35. Потому пізнають усі, що ви учні мої, як будете мати любов між собою. Нема любові між собою. Вони ділять. Ти наша, ти не наша, йди туди, йди сюди. І, ну, немає спільноти там братерської. Каже 1 Коринтянам 1:10. Тож, благаю вас, браття, ім'ям Господа нашого Ісуса Христа, щоб ви всі говорили те саме, і щоб не було поміж вами поділення, але щоб були ви поєднані в однім розумінні та в думці одній. І 1 Коринтян 12:13. Бо всі ми одним духом охрещені в тіло одне, і всі ми напоєні духом одним. І в мене питання до протестантів. Яким ви духом напоєні, якщо ви хочете, якщо ви називаєте католиків і православних своїми братями? Хіба може брехня, ну хіба може істина єднатися з брехнею? Дух істини ніколи не з'єднається з брехнею. А ви їх називаєте братями? Ну, задумайтесь над цим. І хочу розказати ще історію про свою бабусю. Ми так з мамою згадали, просто я хочу розказати про прагнуче серце, яке навіть в моменти випробування, і коли духовний був голод, і все рівно вона знаходила, то Господь знаходив для неї людину, яка годувала її цим Словом Божим. Моя бабуся була відправлена під час Другої світової війни остербайтером в Німеччину. І коли вона повернулася вже сюди, в Україну, вона вже стала сиротою. Батьки в неї померли, і їх переселили, вони були переселенцями, їх переселили на Західну Україну з польського помісця. Так? І вона залишилась одна доглядати за своїми братами і сестрами. Їх було семеро разом з бабцею.
І вона не мала можливості навчатися. Вона закінчила 3 класи, і вона не мала можливості навчати, бо все своє життя вона заробляла кошти, щоб забезпечити відповідно своїм братам і сестрам нормальне життя. Брати і сестри потім вже навчалися, але вона взяла на себе роль матері, скажімо так. І потім так склалось життя, що в неї гине чоловік, потім син, але жодного разу вона не сказала, що це від Господа. Жодного разу. Я просто хочу сказати вам, що та православна церква, коли вона прагнула, вона її не нагодувала. Господь каже, коли я прагну, ви мене не нагодували. Коли я хотів пити, ви мене не напоїли. Коли я був у в'язниці, ви мене не відвідали. Але прагнуче серце Господь ніколи не покине. 2 Хронік 16:9. Бо очі Господні дивляться по всій землі, щоб зміцнити тих, у кого все їхнє серце до нього. Я вам скажу, що до моєї бабусі прийшла така жінка, яка її годувала словом. Її називали сусіди сектою. Вона була протестанткою, але вона мала це словом. Я не знаю, чому в бабусі в той момент не було Євангелії, вона не могла черпати цього, а може не розуміла цього. Але ця жінка до неї приходила, і кожного разу бабця їла то слово. Я не знаю, чи це слово було в повноті, але вона це зерно набрала, вона хапала, вона їла. І Господь її так готував. І я дякую Господу за цю жінку, що її принесла це слово живе. І я вірю, бо в мене був сон. Що моя бабця разом зараз з отцем своїм тішиться там на небесах. Я дякую за цю жінку, за цього працівника. Тому так важливо просити працівників для кожного, для кожної людини і бути самому працівників. Бо є спраглі, які дійсно хочуть слова, які дійсно хочуть цієї їжі. Я хочу сказати зараз, можливо, тобі, може, в тебе є зараз страх покинути свою ту парафію? Чи є страх прийняти Христа, бо ти щось пообіцяєш і не зможеш це зробити? Відкинь це. Я скажу, що в мене теж був цей страх, але я наважилася. І зараз тобі Господь каже, не бійся, тільки віруй. Він за все подбає. Ти будь вірний малому в Його слові. Довірся Йому, а Отець зробить більше. Амінь.